Вітаю, товариство. Мені доручена така гарна можливість представити і модерувати сьогоднішню зустріч, вечір зі Степаном Процюком. Якщо ви цікавились і відкрили найпопулярніший інформаційний канал, звідки можна дізнатись так, щось про письменника, то я думаю, ви натрапили на таку фразу, що маємо сьогодні можливість зустрітися з найконтроверсійнішим сучасним українським письменником. І для того, аби доповнити, я хочу додати ще, можливо, ще більш контроверсійніші означення щодо Степана Процюка. У 2017 році в Вінниці вийшла книжка літературного критика Олега Солов'я. І ця книжка була присвячена 25-річчю від початку творчості Степана Процюка, і вона мала таку доволі незвичну для українського літературного критичного дискурсу назву, як «Оргазм і відчай». Я хотіла зачитати невеличкий фрагмент з есею, який має таку назву, для того, аби зрозуміти, з ким насправді ми сьогодні маємо справу. Степан Процюк належить до авторів, які неймовірно дратують і ваблять водночас. Шизофренічна внутрішня організація цього письменника вимагає відповідного читача. І такий читач, запевняю вас, досі існує. Навіть частіше, ніж можна було б подумати. Інша справа, що більшість із таких читачів, на жаль, не підозрюють, що є читачами взагалі, читачами Процюка, зокрема. Оргазм і відчай – це саме та система координат, у якій віддавна мешкає ліричний суб'єкт його параноїдальних віршів, розпачливих шкіців і повістей, не менш знервовано-клінічних романів і оголено-сповідальних есеїв. Це не добре і не погано, друзі, просто така ситуація з цим письменником. Саме в цьому і полягає так званий випадок Процюка, як це я для себе сформулював іще на початку 2000-х років. Завдяки Олегу я змогла наблизитись до людини, про яку я лише читала з книжок. І наприкінці 2000-х у мене склалася така можливість не просто познайомитись, а опинитись на канапі Степана Процюка. Мається на увазі, ми ночували, їдучи в Карпати, ми ночували в їхній затишній оселі, і ми добре знайомились з ним, його дружиною. І коли ти таким чином спускаєшся з висоти, коли ти оцінював людину лише як письменника, і нарешті усвідомлюєш, що ти є частиною з цього літературно-побутового контексту, то в твоєму житті теж багато що змінюється. І з того часу для мене Степан Процюк – це не лише автор інфекції, яка, власне, маркує нашу художню літературу постколоніального періоду. Він не лише автор есеїстичних текстів. Для себе я відкрила Степана Процюка, можливо, тим жанром, який найближче є до мене. Це жанр романізованої біографії. Тоді, коли з'являється його роман «Троянда ритуального болю» і роман «Маски опадають повільно», для мене відкривається абсолютно інакший Степан Процюк, якого я завжди чекаю і чекаю його откровень в таких романізованих біографіях про українських письменників. Отже, Степан Процюк... Я розкажу коротко про свої книги. Дякую Уляні Холодовій, професорці, моєму другові, яка мене сюди запросила з дружиною Любою Процюк, яка мала лекції тут, Оломовець. Вчора мені прийшла смс-ка від літературознавчині, яка проживає у місті Суми. Місто Суми близьке до Росії дуже, яка теж ламає по-своєму стереотипи. 10 листопада у Луцьку буде захист її докторської дисертації. Не кандидатської, у нас окрема докторської дисертації про прозу Степана Процюка. Бо все, що казала Оля, це теж один якийсь невеликий бік. Є багато третіх, четвертих, п'ятих, десятих сторін. От, якщо чесно говорити. Це те, вона казала, це теж так. І Олег писав, і розпачливі у мене є есе і так далі, але не тільки. Якби я писав тільки розпачливі есе чи ще щось, то я би не мав читача свого. Я би не міг піти з університету, щоб там гибіти до кінця віку. Письменник повинен бути вільний. Хоч це слово розпачливе, воно кожен його по-різному розуміє.
У нас всіх є розпачливо всередині. Що би ми не говорили? Як би ми, якими би ми маски себе не обкладали? Чи ми молоді, чи ми старші, що я вже це достеменно тепер знаю. Мене вже не обдуриш. Я трохи знаю вже про людину і її природу. І так ще багато, але вже трохи знаю. У нас всіх є і розпачливе також. Без розпачливого немає радості, немає щастя. Це дві протилежності певні. Немає відчуття залюбленості в життя, правильно? Думаю, це безгідно з цим. Мусить бути різні полюси в людини. Люди, які не мають різних полюсів, вони підозріливі по-своєму. От. Але я впевнений, що тут ці сидять такі люди в аудиторії, які прекрасно мене співслово розуміють, незалежно від їхнього віку. Незалежно від їхнього віку. Так що я спокійно тут це в себе, от без ніяких там, ще знаєте, ще додаткових якихось роз'яснень і так далі. Ще одно, у мене є YouTube-канал, хто хоче, може підписатися на нього. І там дехто мене звинувачує, я потім і ще з одним YouTube-каналом співпрацюю. Там взагалі купа тисяч підписників, що у мене хаотичні монологи. Що я повертаюся від одного до другого. Але тут у цих хаотичних монологах є своя лінія. Хто її відчуває? То є мій читач, мій слухач і так далі. А є такі люди, яких і справді страшенно, не як і кожен з нас, страшенно дратую. Я знаю, вже відчуваю десь навіть. Дратую все, голос, ще там щось. Я з таким стикаюся. Так. Але і з іншого боку, інші люди. І найбільше тих людей, які не цікавляться літературою. Взагалі ніяким чином, ви розумієте. Так от, що робить пані Чернич? Вона мене запрошує, вирішила вчора запросити мене на захист докторської дисертації. У нас не прийнято, щоб коли дисертація про живого письменника, щоб він був на захисті. І ми порадилися з дружиною. Ну, я вирішив прийняти це. Це абсолютно новий досвід. Це буде в листопаді. От, дивіться, що би я тут... Одні з найпопулярніших моїх книг. Це роман про 50-ті роки в радянській Україні «Пальці поміж піском». Я один екземпляр. Половина роману «Любовна лінія». Ви не дивіться, що мені не 18 років, дівчата, я загалом один із майстрів любовних ліній у прозі. От, вони читаються з захопленням багатьма людьми, ну і жінками, тим паче. Принаймні так говорять, мені так пишуть. Може обманюють мене? Це роман про 70-ті роки, травам не можна помирати. Про 70-ті роки в Києві, в радянській Україні, і, зокрема, про каральну психіатрію в СССР. Чого я брався до таких тем? Тут теж про цей про 50-ті роки, теж не тільки любовна лінія. У мене батько був політв'язним. Ви розумієте? Я вже все цим сказав. Я з дитинства це все відчував. Я би ніколи, я би обминав ці теми. Якби у мене батько не був політв'язним, я би обминав їх. Це не від мене залежало. Є багато речей в моєму житті, які не залежать від мене. Я йду за голосом. Мене не залежить, голос мені наказує, я не жартую. Не лякайтеся. Не в такому прямому сенсі, але все одно і голос якийсь. «Травам не можна помирати» – це п'яте перевидання роману «Інфекція», першого, який в Україні називають культовим романом. Він дуже починається провокативно. От. Це переклад польською мовою повісті «Бийся головою до стіни моєї». Дуже важливі переклади книг на інші мови. У мене є такі книжки, які, здається, підходять людям різних національностей. Незалежно від того, хто вони. Зокрема, повість «Бийся головою до стіни» про стосунки сина і батька. Такі катарсисні якісь речі. Ну і ці два романи про письменників. Роман про українського письменника Григора Тютюнника. Дуже ніхто не хотів писати, ніхто не брався за такий роман. Тепер мене дехто намагається вчити, як я маю писати. Але зараз я вже до цього ставлюся без замилування такого, що я терпів, махав головою. Просто стинаю плечима, давай пиши. Я не хочу слухати те, що я вже не маленький. От. Це роман «Місяць у місяцю» називається. Ну і це нарешті в українській літературі появився роман про Івана Франка, написаний Степаном Процюком, який називається «Руки і сльози». Роман для широкого читацького загалу. Дивіться, яка товста книжка. Степан Процюк, Степан Васильович Процюк був моїм викладачем. Але чекайте, коли я була на третьому курсі, так. Я, ну, я так. Був твій викладачем, але аспірантом. А в 92-му році утворилася нова дегенерація. І... 4 роки різниці. Ми були лише класно. Знайомі, так. Ми були всього лише знайомі, віталися. Очевидно, тільки так, не пам'ятаю. В тій новій дегенерації був Степан Процюк, мій викладач.
Іван Андрусяк – мій одногрупник, і Іван Цепердюк – мій однокурсник з паралельної групи. І я дуже гордилася, що я знаю кожного з цих трьох. «Нова дегенерація» була дуже доброю такою групою. Звичайно, я переб'ю на секунду, але це не буде неувічливо. Так вийшло, що я перший раз прийшов до Люби в гості, я побачив папки, я почав ці папки гортати. Я тоді ніхто про мене не писав, мені дуже цього хотілося. Я одну із папок дивлюся, папка про Степана Процюка. Очевидно, це все вийшло. Вона не знала тоді, що я прийшов. Це не те, що це папки спеціально підкладені, вона не знала, що я тоді. Дивіться, до чого це нова дійшло. «Нова дегенерація», до того були публікації. Ну, щоб ви розуміли, відгук на «Нову дегенерацію», наприклад, давала Ліна Костенко. Тобто це високого рівня. Критикував Олесь Гончар, той, хто написав, але як то нічого, що критикував, але те, що вони були помітні. Микола Воробйов, про якого я вам розповідала у вівторок, так само схвально відгукнувся. Ну, Микола Воробйов розумів, так, цих поетів герметичних, які починали, які молоді. Але пробували творити своє уже нове, то не так просто вже було, а зараз ще важче. А тоді було теж вже непросто. І треба було творити свою таку нішу у літературі, і вона була добра. Вона була добра, вона була цікава. І в 98-му році, так, завжди і ніколи, книга з поемами, так, яка вже фактично була завершенням, так, оцього поетичного. І причому це все так було віхове. 92-й завершила навчання, 95-й ми одружилися, а в 98-му я народжувала старшого сина. Якраз тоді я лежала у лікарні, а Степан Процюк писав свої поеми, читав мені їх по телефону, ще не було мобільних телефонів. Але моє слово про поета і не поета, він не завершився як поет. Зробіть йому презентацію поетичну, і ви будете бачити поета. От ви побачите, була презентація «Завжди і ніколи», і ви будете бачити такого, як я кажу, махрового поета, такого повністю. Але треба, звичайно, щоб так співпало, знаєте, якісь такі енергетики. І нікуди не поділися поетично. Це моя думка, але зараз ще були думки. Ну і такий вірш: «Западається біль за сторінки рожевої віри, як чаклунка на воску шукає рожевий пісок, і шляхетна стріла, обминувши шляхетні турніри, прорізає вертепи червоних і чорних думок. Намалюємо жаль і не в стилі класично-французьким, заморозимо шкло, не кидаючи велич на брук, а мазня та шедеври перетнутись не встигнуться, дзузьки. Наш гербарій віднайде залюблений в класику внук. Він віднайде його не як свідка клінічних гімнастик до закінчення віку, не як претензійно нажебраний мох. Посміхається нам із генези прапорів та свастик наш онук, наш новий ренесансовий бог». У мене є ще одна риса, як для письменника. Може, і рідкісна, але зараз не дуже. У мене є певний літературний прагматизм. Я не позбавлений прагматизму. Не тільки літературного. Все вживається. Є, розумієте, в людях багатьох вживаються різні речі. Якщо б я був його позбавлений, напевно, я б вже десь лежав під плотом давно. Або десь в іншому місці вже. В місці квітучому, в місті спокійному, де на мені печалі, ні зітхання. От. Тому що в 90-х роках оцю всі молодих наших і так далі захлеснув просто алкоголізм. Заплеснув. Це інше, ну, Україні. Ваших батьків, ну, покоління. Багатьох, я не кажу, що всіх, але такі були 90-ті. От. І я бачив, що поезія майже нікому не потрібна. Що поезії ніхто не розуміє майже, крім поетів. А поети кожен, які розуміють поезію, то кожен думає тільки про своє і так далі. Мені вдавалося тоді бачити те, що не бачили ще другі мої. Я бачив сам вже це. Я бачив багато речей, про яких я не говорив. Дуже, ну, на щастя, у мене є спостережливість і психологічна, і літературна. Я володію спостережливістю. І я подумав, що я як поет перейду до самоповторень, от якихось так далі, як всі переходять, і я вирішив вольовим зусиллям припинити писати і все. Просто припинити писати поезію. Мені було боляче, я написав про це другий свій роман «Жертвопринесення». Але знаєте, в чому ще секрет якогось певного успіху? Я тепер вже знаю, це певного. Я не кажу, що, ну, якийсь в мене є певний успіх літературний, правильно все-таки. Вже тепер можна про це говорити.
треба вміти переносити біль, переносити зневагу, переносити плітки, переносити наговорювання, переносити скепсис і так далі. Вміти переносити. Я навчився. Це дуже важко. Ну, переносити це не те, щоб так терпеливо до того всього, там тебе б'ють в лице, а ти кажеш, там, що то йде дощ. Але, ну, будьте кроткі, як голуби, а мудрі, як змії. От. І я бачу, що поезія не має перспективи жодної. Абсолютно, ну немає. З моєї точки зору вона не мала жодної перспективи. Безперспективність поезії, ви розумієте, в якому сенсі? Для себе, надалі, на ціле життя, що я не витримаю цього, я би мав на увазі. Але я вже паралельно, коли писав поезію, у мене вже була перша повість «Вевіктіс». Це були дуже сумні, дуже печальні декадентські повісті середини 90-х. «Вевіктіс» і «Імені твого ради». Я коли зараз перечитую свої повісті перші і першу книжку «Шибениця для ніжності», мене, ви українську всі розумієте, так добре, мене шляки трафляють. Як я міг таке писати? Думаю, ну хто би це був читав, це справді. Ну, але не то, що в мене знаходилися читачі. Були такі, які казали потім, що я вже ніколи не піднімуся до цих висот трагізму. І дякувати Богу. Ой, в мене такі різні читачі, які читають саме, шукають мої перші книжки ще. Вони вважають, що в інших книжках я так чи інакше віддав данину часу своєму вже. От, що це вже інший трохи Степан Процюк. Ну, а як можна писати роман про Івана Франка, щоб його читало 100 людей та мав описувати, як йому тремтіли руки постійно, його галюцинації в останні роки життя, і мав це на цілий роман подати? Хоч тут є про це, але роман повинен бути, він повинен зачіпати багатьох людей, роман відбувся. Роман люблять, роман це все. І широке коло мені людей нехай читає, незалежно від їхньої освіти. Незалежно, немає значення, хто любить, нехай читають. Але для того треба форму відповідну прибрати, бо люди, багато людей, вони не розуміють тонкощів, їм треба форми, легкої, доступної форми. А в ту форму може бути закладений зміст, це вже справа письменника, як він це зробить. Доступну форму це все зробити. Я не зовсім вірю тобі. Про твоє оце, як ти сказав, бажання чи розуміння того, що ти, ну, скажімо так, обрав дещо матеріалістичну ходу в літературних пошуках. Я думаю, все-таки поезія, вона часто, є такі два шляхи поета, або ти зовсім молодий, ти лишаєшся в тому певному періоді, ну, я не знаю, давайте згадувати Рембо. Прекрасний Рембо. Два нещасних роки, так? І ти зупиняєшся в тому періоді, бо він у тебе був максимально насичений. Ти зміг реалізувати те, що ти міг реалізувати як поетична натура. Якщо ти далі, як поет, рухаєшся в бік модифікації своїх жанрової системи, і у тебе є зацікавленість в цьому, ти будеш рухатись далі. Або ти живеш тим. Як ми студентами говорили про Стуса, життя як творчість, поезія як форма життя існування. У мене такого не було. У тебе такого не ні. було. Так, і, я тобі, і я це чесно нормально. Це сказав. Так. Є різні варіації, от, по суті, такого ні. Різні варіації поетів. Хтось зміг реалізуватись в невеличкому проміжку, і на цьому він поставив крапку, а хтось розуміє, що це його життя існування. Я так не розумів. І він крапка. Так не може існувати так. Далі. У тебе інший формат, у тебе інший до цього підхід. Так. Коли я писав роман про Стефаника, казали, що я писав про себе, мої недоброзичливці. Коли я писав роман про Винниченка, що я писав про себе. Ну, вже тепер про Тютюнника роман про Франка, вже не кажуть, що я писав про себе. Вже є якийсь поступ. От, але чогось людям постійно здається, знаєте, в моїй прозі є і в моїй есеїстиці дуже багато інтимізації. Здається, що ти говориш саме до цієї людини, що ти так говориш їй до вуха, шепчеш їй щось. Прямо падаєш на коліна перед нею. Це інтимізований обман певний. І тому думали, що це я пишу то про себе, то про себе. Все-таки це дуже складне питання. Я завжди з цим намагаюся це якось підправляти, бо частково ти маєш рацію, але це трохи перебільшено, що це дуже багато автобіографічності і так далі. Ні, не так багато.
не так багато, багато інтимізованого обману, яким повинен володіти письменник, якщо він хоче, щоб його читали, щоб його книжки зачіпали когось. Якщо він ним не володіє, як, наприклад, Мішель Вельбек, француз, про якого ми говорили, чи багато хто других, наших письменників і так далі. У нас є чудові письменники українські зараз, яких я люблю читати. У нас в Україні, думаю, є 20 чи 30 чудових письменників. Хоч претендує, може, кілька тисяч, а може й 10, я не знаю зараз, скільки якихось графоманів таких просплоджувалося. Що вони собі думають, я поняття не маю. Ну як я маю до них ставитися? Вони якісь мають свої, нічого не читають, якісь свої уявлення про літературу. Я так дивлюся деколи. Просто дивлюся такими очима, знаєте, вони не відчувають нічого, вони не відчувають, не відчувають. Нема. Я колись, і Станіслав Вишинський, ці всі поети і так далі, у мене було відчуття метра, розумієте слово метр літературний? В них нема відчуття, у графоманів ніякого, це просто дебілізм якийсь. Фу! От. Я просто кажу, але то різні прояви, не тільки графоманія. А я дуже багато талановитих людей все-таки. Але література, вона дуже оманлива, дуже жорстока. Пані, я спочатку не думав, що буду писати романи про письменників. Взагалі не думав. Мені в голову таке би не приходило. Розумієте, все, що відбувається, повинно відбутися. Те, що не відбувається, не відбувається. Вже вдруге повторюю. От. І я бачив якусь глибину. Я був, знаєте, як то є люди з серйозним світосприйняттям, дякувати Богу, я вмію жартувати, тому не так легко це все. Бо може здаватися, що вони, а ні. Ні. Не так легко, не так легко. Я вмію жартувати, але це інше. І письменники мене цікавили, ви вже розумієте відповідь такого типу. Стефаник, ну, хто читав Стефаника, ну, зрозуміло, що він мене тоді цікавив. А Володимир Винниченко, він мав різні маски, пробував їх, жив ними. От, прошу, тому Володимир Винниченко. Архип Тисленко, просто слухайте, хлопець в селі, 29 років, ніхто його не читав і так далі. Він ще й сидів в тюрмі. Я коли про Архипа Тисленка з малого читав його школяри і так далі, я дуже розчулювався. Я дуже розчулювався і навіть бувало, що плакав. У мене є таке, що я можу плакати. Не те, що я такий добрий, найдобріший, просто така нервова структура. Я коли писав про Архипа Тисленка, то я плакав. І не тільки про Архипа Тисленка. Так, ну як, не плакав такими риданнями, розумієте? Ну сльози котяться, нічого не можна зробити. От, Архип Тисленко, молодий, 29 років, помер, і його оповідання, вони, здається, і прості, і так далі. Це класика вже української. Вони зараз нікого би, напевно, не зацікавили, мало кого би могли зацікавити, правильно? Але я там побачив щось глибше, нерозвинуто, глибше, яке деколи бачу в деяких молодих людях, те, що вони не бачать собі самі. Я бачу це чітко, ясно. Їхню певну глибину, ще якісь їхні речі, я бачу це. От. Ну, а вже потім була велика перерва з цим. Років, ну скільки, вже років 10 я написав, я не хотів більше писати про письменників, але я писав есеї для широкого загалу, оті, що вже їх зараз нема. Мені було їх легко писати, нікому не кажіть. І коли я писав романи про Винниченка і Стефаника, що мені писати есе для широкого загалу про письменників? Це так здавало, мені було легко, швидко це робити. Я не хочу сказати, що це була реміснича робота. Але все одно це слово прозвучало. От. Але потім, я написав роман про Тютюнника. Тютюнник покінчив життя самогубством. Це вже знову були письменники мого, такого того Тютюнника Григора. Хто з вас читав його новели, ну перечитайте. Тоді стане зрозуміло, який він насправді, і який він жив в атмосфері. Тут все передано в цьому романі. Раджу придбати. І так само про Франка. А Франко, ну як? Шевченко, Франко, Леся Українка, ви знаєте. Я хотів написати художній роман, який би читали люди різні, різних професій, різної статі, різного віку. От. На щастя, це мені вдалося зробити. Вже тепер це знову переведення готується у січні, буде переведення цього роману «Руки і сльози». Так, хочу запитати на рахунок цих романів стосовно цих письменників. Мене цікавило, на жаль, я з ними не ознайомлений, але хотів би і ознайомитись. Чи це роман у сенсі якась гіперболізації історії, чи це конкретна їх біографія? Все на біографічних фактах. Ну, але моя інтерпретація, бо це я писав.
все, ну ні, та як, якщо б це були фантазії, які слухайте, про тютюнника чи про то все. От, моя дружина знає, коли я писав про тютюнника, мені найважче, мені чим раз ставало важче і важче писати. Нарешті я відважився написати тему про день з 5 на 6 березня 80-го року. Я не знав, коли я напишу, коли він повісився. Я не знав, коли я це напишу, але ми поверталися від наших добрих знайомих, які дуже до мене гарно ставляться. Я там трохи підпив, співав собі такі коломийки. Фурман, ясе, фурман, із бичети жию, цо за день зароб'ю, та с ночі пропию. Підспівував собі про того фурмана, я вже знав, коли я підспівував про фурмана, що я сьогодні буду вночі писати про самогубство Григора Тютюнника до книжки. От, за таким оцим, я тільки прийшов. Пані Люба пішла спати, та ще передали наливку, я ще взяв собі, хоча не часто практикую, до речі, я фактично алкоголь не вживаю, коли пишу. Так, дуже рідко, принаймні, дуже рідко. Так. Так, і тут я ще тої наливки. І все, за 2 години чи за 2,5 ця частина була готова. Я вас система довела, то самого. Так, ну то треба то вже прочитати. Так, так, так. Можливо, не в тому розумінні, як ви думаєте, це не романи Андре Мура, це не романи документальні. Ні. Це, власне, психоаналітичні романи, так. Це біографія душі, якщо так, можна так сказати. Так. Там є фактаж, але цей фактаж не перебиває внутрішнього розвитку персонажа. Перший приїзд пана Степана був у 2011 році, але були нелегкі часи у нас тут на Україністиці, коли я приїхав. Степан – це був один з таких прекрасних поштовхів оновлення україністики, аж завітала людина, яка є контроверсійна, незвична. Та де є контроверсійна? Це так видумали, це тільки фішка, яка от медійна. Ну, принаймні, в ті часи, коли я ще була… За якою ховається дипломатична людина. Після закінчення університету, то ми були виховані на лекціях про письменників, які були наче ікони, якісь боги. А тут мала можливість познайомитися з людиною, яка почала писати про розмовляти, писати про письменників зовсім з іншого поля зору, яка приблизила тим самим літературу до життя, якщо так можна сказати. Це так. Проломила якийсь слід. Ось, і це від цим мені ця людина була дуже симпатична. І ще хочу підкреслити про такі любов до людей і людяність самого пана Степана. Колись він ще, коли мої діти були ще маленькі, зовсім можна так сказати, підлітки і переживали певні свої періоди. Він так послухав краєм вуха, абсолютно випадково це сталося, і сказав одній з моїх дітей, сказав, ну тобі, ти належиш до іншого століття, ти би там дуже гарно прижилась. І вона це запам'ятала назавжди. Як якась проблема, вона каже, ну мабуть, я чогось не розумію в цей період. Тобто в нього на все було якась твоя думка оригінальна. І тут ми вітаєте таку цікаву особистість і цю нашу прекрасну трійцю. Сьогодні ми вам дуже вдячні за подальший і другий приїзд пана Степана, і сподіваємося, що будуть ще подальші.